Лікар за освітою, письменник за покликанням. 29 січня, 162 роки тому, народився автор «Вишневого саду», «Дяді Вані», «Чайки» та ще з півтисячі творів Антон Павлович Чехов. Він учить мислити, він учить правильному відношенню до життя. І, а якщо прочитати його біографію, всяку, не тільки написану російськими біографістами, але ще й англійськими, дуже хороша є біографія, то просто человечность Чехова, всей его семьи, она необыкновенна. Она и жизнь его является примером, потому что он же не только был писателем, он был еще и меценатом, и строителем больниц, дорог, библиотек. Ну, не знаю, это гений. У Сумській обласній філармонії людно. За кілька хвилин тут розпочнеться літературно-мистецький вечір з нагоди 162-ї річниці від дня народження Чехова. Це будуть концертні номери, які деяким чином пов'язані з творчістю Чехова. Тобто або це, скажімо так, пісні та романси, якими надихався Чехов при написанні своїх творів, або навпаки, твори, які написані завдяки тому, що той чи інший композитор знайомився з творчістю письменника-драматурга. Народний артист України Володимир Хорунжий відкриває літературний вечір уривком із твору Чехова «Людина у футлярі». Он носил темные очки, фуфайку, уши закладывал ватой, и когда садился на извозчика, то приказывал поднимать вверх. Одним словом, у этого человека наблюдалось постоянное и неопределимое стремление окружить себя оболочкой, создать себе, так сказать, путля, который уединил бы его, защитил бы от внешних влияний. Про автора оповідання артист говорить з особливим захопленням. Геній. Гениальный писатель, гениальный писатель. Он великий беллетрист, драматург. И там надо, в принципе, если ты читаешь Чехова, то каждый находит свое там. Все, все, что захочет, он там найдет. И поэтому, вы знаете, немногие сейчас читают. Вообще-то, в принципе, даже практически никто не читает. А у Чехова больше 30 томов. Больше 30 того. И каждый том несет свою нагрузку, потому что разные года, разные периоды творчества его. Особливим є і зв'язок митця із Сумами. Дачні сезони 1888-1889 років видатний письменник проводив саме у нашому місті, у садибі поміщиків Лентварьових, де нині розташовано будинок музей Чехова. Може, дуже скоро ми станемо свідками, як у нас розпочнеться велика реставрація, саме велика реставрація, і всі три наші споруди будуть відреставровані, будуть відремонтовані, і тоді це буде один з кращих музеїв, я так думаю, не тільки Сумщини, але й всієї України. Ці стіни того достойні. Людина, чиї твори входять у трійку найбільш екранізованих у світі, постать Чехова унікальна, говорять гості мистецького вечора. Конечно, мы никак не могли такой день пропустить, потому что день рождения великого писателя для нас праздник. Поэтому мы здесь и будем слушать, смотреть с благодарностью. Хочется, знаете, это же духовная пища. Мы хлеб едим каждый день, любим свежий хлеб. Вот так и каждый день открытая на странице книга для нас это тоже пища. И любое прикосновение к тексту такого писателя – это та же духовная какая-то пища, духовная связь с миром. Письменник, драматург, лікар, меценат – класик світової літератури. Про нього можна говорити довго. Але, як сказав би сам автор, стислість – сестра таланту. Діана Писенко, Андрій Чешенко, АТВ.